Це Діна Чорна. Зараз жінка живе у Миколаєві. Народилася в селі Яблуня Березанського району. На місцевому кладовищі спочивають її батьки. Тут похоронені мої батьки, які прожили все життя своє в цьому селі Яблуня. Батько 22 роки тому назад, мама 18. Весь цей час, скільки ми приїжджаємо, і до цього, скільки я себе пам'ятаю, до нашого кладбища не було ніколи дороги. Завжди ми пробивали її своїм путем, як могли, своїми машинами, технікою. Просили неодноразово, в усній формі зверталися до голови сільради. Нам обіцяли, але обіцянку не виконали. Ми не просимо дорогу, там, асфальт, і там, ми розуміємо, що навіть в масштабах країни цього не вистачає. Ми просто просимо не заорювати одну полоску, щоб ми могли сюди доїхати, ну, скажімо так, в будь-яку погоду. Кладовище функціонує, знаходиться посеред поля, яке щорічно обробляють. Кількість могил невідома, на вигляд занедбані. Могила невідомому солдату у часів Другої світової війни тут була завжди. Зараз за нею ніхто не доглядає, говорить Діна Чорна. Тут у нас похоронений солдат невідомий з часів війни, молодий хлопчина загинув у нас. Ну, також, ну, хто як може, там його обирають, оце от, вже воно підзаросло трошки травою, ну, з часів, коли вбирали. Ну, тут же, як би, ніхто не переймається цією могилою. Ми хочемо, плануємо, у всякому випадку, зробити або пам'ятник, або хоча б тумбу якусь, ну, обновитися все своїми силами, тому що ждати, так, понятно, нема від кого. І ми так думаємо, що навіть наші власті не знають, що тут є такий солдатик у нас. Леонід Марар живе у Яблуні більше 40 років. Минулого року восени чоловік ховав дружину. Не було дороги. Ми добиралися до кладбища. Дорога була засіяна по цьому. Як вам об'яснити? От покойника по такій дорозі вести, це ж неправильно, да? Зараз у Яблуні проживає трохи більше 10 людей. Село завжди підпорядковувалось Калинівці, крупнішому селу. У 2018 році населені пункти увійшли до Березанської об'єднаної територіальної громади. В Калинівці лишився Старостинський округ. Чому немає дороги до кладовища і чому ніхто не дбає про могилу невідомого солдата, запитали у старости села. Кладовище там невеличке, і воно завжди було там посеред поля. Хто його там зробив, хто його призначив, я не можу вам сказати. Дороги не було. Оце так, помирали, вони собі дорогу накатають, пройдуть там, що було б не посіяно, їх ніхто ніколи. Сьогодні землі розпайовані. На публічній кадастровій карті видно, територія кладовища входить до приватних паїв. На сьогоднішній день, наприклад, бачите, ось як участок знаходиться всередині поля. Тобто до нього буде дорога, вона отут буде, ось вона йде, ось. Щоб я заїхав, і ось вона, щоб я міг заїхати на свій участок. Тут ось йде дорога на Яблуню, накатана, хороша, і ось йде дорога. Тобто тут на свій участок кожен може попасти, між участками дороги може не бути. В товаристві з обмеженою відповідальністю «Південь Агроінвест», яке орендує приватні паї, говорять, скарг від місцевого населення на відсутність дороги до кладовища ніколи не було. Пообіцяли урегулювати питання. Я лично виїду на поле з агрономом, ми подивимося, якщо це кусок. Я ж не знаю, треба подивитися, з якої сторони там ходять. Либо це 10 метрів цієї дороги робити, либо це на все поле там 2 кілометри робити цієї дороги. Тут треба виїхати туди, розібратися. І хай люди там, якщо вони вам, хто вам позвонив, сказав, щоб ви вияснили за дорогу, хай вони вам покажуть, де вони хочуть дорогу. Да? Може це буде не на нашій, може це не на цих паях буде. Вони, може, з другої сторони захочуть дорогу, а там будуть зовсім другі, може, це одноосібники, там обробляючи, там, ну, либо хто. Скажіть, будь ласка, а коли ви можете виїхати подивитися? Ну, як там ще ж дощ пройшов, як просохне, ну, до кінця тижня виїдемо. Тобто, якщо на там тижні можна вам зателефонувати? Звісно, наберете мене, я вам скажу, що якщо там їм підходить населенню, там дорога іменно на цих паях, іменно на цих два, що ми обробляємо, то ми там їм зробимо, прогорнемо дорогу і все. У нас тяжела техніка є, вони накатають дорогу, і будь ласка. Ну так, да, воно знаходиться в дуже плачевному стані, тому що
цей. Ми так там траву обкашуємо там під цей. Ну на сьогодні ми не розпоряджаємося своїм коштом. Нас немає. В мене коштів немає. Я тільки їздю на сесію, випрашую. Було цим, все, ми недавно говорили із селищним головою, договорились, невеличкий хоча б плиту, ми, він пообіцяв, що ми її поставимо. Я думаю, так десь до вересня місяця це зробиться. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.